Сьогодні зразки готових страв на дослідження до лабораторії Держпродспоживслужби відбирали у Хмельницькій школі номер 30. Перевірка була планова, каже головна спеціалістка відділу безпечності харчових продуктів області Юлія Сеник. Здійснюється відбір проб зразків молочної продукції, а саме на фальсифікацію молочного жиру в харчовому продукті та на мікробіологічні показники. Здійснюється відбір хліба та хлібобулочних виробів в закладах на лабораторні дослідження. Також ми відбираємо рослинну продукцію, тобто овочі. Гуляш номер пломби L623-17-254. Готові страви відбираються на термообробку, тобто це рибна, м'ясна продукція, перевіряється на якість термічної обробки в продукті. І здійснюємо змиви з обладнання та інвентарю у харчоблоках дошкільних та шкільних навчальних закладів. Шеф-кухарка школи номер 30 Олена Хома працює у школі 27 років. Розповідає, що найбільше полюбляють їсти учні. Всіх свої смаки, але діти люблять гуляш. От вчора був гуляш, дуже гарно поїв. Котлета смажена, теж гарно їдять. Запіканкою їдять. Працюємо так, як все, дотримуйся всіх цих правил, всіх цих норм і все. В принципі, робота, все йде, діти, треба, щоб було чисто. Шкільна їдальня за один раз вміщує 170 учнів, але під час адаптивного карантину змінили графік харчування, розповідає директорка Хмельницької спеціалізованої школи першого ступеня номер 30 Інна Мудра. В нас за один раз харчується 80 діток, тобто ми розвели харчування у часі, практично ми харчуємося майже цілий день, тому що охоплюємо сніданки і обіди, які є вже другу половину дня. Тому період харчування в нас протягом усього дня. За браком приміщення ми трошечки розсунули наші столи в обідні, але вони не завжди дотримуються аж дистанції півтора метра чи метр. Намагаємося ці норми за рахунок того, щоб менше сидіти дітей, навіть не завжди по чотири. По три дитини, по дві дитини за стіл. Головна спеціалістка відділу безпечності харчових продуктів у Хмельницькій області Юлія Сеник каже, висновки експертної групи щодо якості харчових продуктів будуть відомі через 5-7 днів. Згідно щорічного плану державного контролю проводяться один раз в рік шкільних закладів і дошкільних закладів. Також проводиться один або два рази згідно плану відбір проб харчової продукції. Додає, можуть перевірити школи й позапланово. Батьки можуть здійснювати так само такий моніторинг, але батьки будуть це вже здійснювати за свої кошти, тому що тут у нас оплачує за державні кошти, а вже батьки будуть здійснювати оплату за власні кошти. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.